що насправді, в чому основна сила театру? В тому, що ми можемо, тим більше зараз, коли четверта стіна часто відсутня у виставах, ми бачимо перед собою живих людей, які перед нами роблять якісь вчинки, і ми хочемо того чи ні, ми їм співпереживаємо. Тобто, коли ми дивимося фільм, все одно у нас перед нами є екран, від якого ми можемо якось відсторонитися в потрібний момент, вимкнути. Те, що відбувається на сцені, ми не можемо його зупинити, ми стаємо безпосередніми свідками. Особисто моя мета була, коли задумувалась про цю виставу, показати підліткам от інший бік того привабливого життя, яке на перший погляд вони собі малюють від самостійності і ще не знають, яка може бути відповідальність за це. От, показати інший бік того.